У Маріуполі внаслідок російського вторгнення загинуло від 20 до 22 тисяч мешканців. Про це CNN повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. З його слів, щоб приховати докази геноциду, окупанти вивозять тіла цивільних на непідконтрольну Україні територію і спалюють у мобільних крематоріях. Захисники міста у надважких умовах продовжують утримувати свої позиції і знищувати загарбників та їхню техніку. Але гуманітарна ситуація в Маріуполі уже давно критична, додає Кириленко. Російські військові блокують виїзд із міста навіть для цивільних. Місто продовжує перебувати в вкрай складному становищі, і при цьому, що вже другий день поспіль не випускають навіть населення на власному транспорті. У Маріуполі російські окупанти зруйнували будинки близько 84 тисяч мешканців. Це 40% багатоповерхівок або понад 2 мільйони квадратних метрів, повідомили в Маріупольській міськраді. Аби відбудувати таку кількість житла, необхідно більше 2 мільярдів 300 мільйонів доларів. А загалом для відновлення міської інфраструктури, за попередніми підрахунками мерії, необхідні понад 12,5 мільярдів доларів.